Ми продовжуємо наш ефір. І раді вже представити вам нашу гостю, яка вже завітала до нашого сьогоднішнього ранкового ефіру. Так, дійсно, Нестерова Тетяна, заступник директора обласного центру народної творчості. Перепрошую. Ми раді вас вітати. Дякуємо, що завітали до нас у прямий ефір. Отож, сьогодні у нас тема і взагалі ефір присвячений фестивалям, які приурочені до Дня захисту дітей. Проходитиме фестиваль 1 червня, правильно? Перші ластівки. Фестиваль, на якому особисто я виріс колись, тому хотілося поспілкуватися. Я на цьому фестивалі не росла, тому мені цікаво, що це за фестиваль «Перші ластівки». Так, дійсно, давайте для наших телеглядачів та для Інни персонально, скажімо так, зробимо такий невеличкий анонс, що це за фестиваль, скільки років вже існує. Ну, фестиваль дитячої творчості «Перші ластівки» існує вже 20 років. В цьому році у нас буде 20-й ювілейний. А 31 травня відбудеться конкурсна програма в обласному палаці культури, а 1 червня, в День захисту дітей, о 10-й годині в зоопарку відбудеться великий театралізований гала-концерт за участю переможців цього фестивалю. Тобто, так, що, скажімо так, привідкриємо, 20 років. За ці 20 років в основному базувався фестиваль в Радсаді, так? Ну, такий невеличкий екскурс. Починався цей конкурс 20 років тому в місті Миколаєві. Потім ми були в Южноукраїнську, в Первомайську. І на п'ятий фестиваль за пропозицією Миколи Івановича Бялика, цей фестиваль на 13 років. Основною його базою розмістився на чарівній благодатній землі Радсаду. Там у нас було дуже багато дітей, які вони стали метою їх життя. У нас дуже багато конкурсантів, учасників, які навчаються і посвятили це своїй професії. Так, дійсно, з року в рік, точніше, всі учасники знали, що в Радсад ми їдемо на фестиваль. І готувалися ще зарані. Останнього року і в цьому році знову ж таки фестиваль повернувся до Миколаєва. Минулого року проводився... Останні два роки фестиваль проводився на Березноговаччині. А в цьому році вирішили, що ювілейний повинен пройти, так, як і перший. Так, він повинен пройти на головній сцені Миколаївщини, в обласному палаці відбудеться цей конкурс. І діти зможуть відвідати і казку, і погуляти, і щоб вони зрозуміли, що це свято, яке належить тільки їм. Так, дійсно, тому що я зараз пропоную нашим режисерам видати на екрани фотокартки із попередніх років фестивалю, а також подивимося на логотип. Так, це було в Березноговаччині, так? Минулорічний фестиваль. Так, бачимо члени журі і вручення дипломів, нагород. Дійсно, завжди перші ластівки відзначалися тим, що це величезна маса учасників, маса глядачів, навіть не тільки в Радсаді, бачимо, і в Березноговаччині зібрала. Фестиваль дитячої творчості, яку творчість могли показати на сцені діти? Ну, у нас діти виступають в двох номінацій. Це в розмовному жанрі і в вокальному жанрі. Вік учасників по трьох категоріях – з 6 до 9 років, з 10 до 13 і з 14 до 17 років. І в цьому році у нас буде понад 70 учасників, і це які приймають участь у заключному турі, тільки в обласному палаці. А скільки ж їх було по всіх районах, бо відбіркові тури проходять по всіх районах. Хотілося б детальніше про відбіркові тури, як вони проходили, як відбирали дітей? Ну, по цих же критеріях, по положенню проходить цей конкурс по всіх районах і приймають в обласному конкурсі тільки ті, хто зайняв перше місце та гран-при у районному конкурсі. Хто був у членах журі, хто був у журі і які були саме критерії, по яким відбиралися діти? Ну, критерії, розумієте, зараз такий час, що обов'язково ми одним з критеріїв ввели, що віку відповідати твори. Бо коли маленькі діти співають чомусь, що не розуміють самі, це зрозуміло. Так, або там три рочки розповідають, вчителька там якісь серйозні вже твори, то воно якось трохи не ліпиться одне до одного. І самі
Фактична культура, майстерність їх. В цьому році фестиваль, у нас прийшли теми фестивалів «Ми – діти України». Угу. І одної з умов виступу учасників є обов'язкова пісня про рідний край, про Україну, про батьківщину. У нас, до речі, з'явилось багато пісень про, іменно там, наприклад, про Березанщину, про угу. Березняговаччину, тобто про маленьку батьківщину. Так. Так, дійсно. Я нагадую для тих, що хто щойно долучився до нашого ефіру, що в нас в гостях Нестерова Тетяна, заступник директора обласного центру народної творчості. І говоримо ми сьогодні про фестиваль дитячої творчості. Перші ласівки, 20-й фестиваль, ювілейний, і дійсно для багатьох це визначна подія. Він буде проходити на головній сцені міста. Тому не скажімо так, перший рік проходить в Миколаєві. Повернуся знову ж таки на батьківщину до себе. Продовжуємо розмову. Ми говорили про учасників, про відбіркові тури. Хотілося б дізнатися. А яким чином зараз проходять відбіркові тури на районах? На перших етапах, як це проходить, як діти можуть взяти участь у ваших перших ластівках, можливо, ті, хто зараз дивиться і захоче також. І стати першою ластівкою, скажімо так, у творчості. Ну, о проведенні конкурсу завжди в пресі, на сайті у нас є вся інформація. І в районах проводиться по положенню нашого фестивалю. Прийняти участь можуть всі бажаючі. От хто хоче і може себе проявити, всі бажаючі надають заяви до районного відділу культури або в районному будинку культури, хто на місцях організатори, і вони згідно з цією заявки приймають участь. Угу. Тобто, скажімо так, традиційно нічого не змінилося. Якісь нововведення цього є, чи можливо все ну, таке? В цьому році ми ще якби завершуємо такий один з етапів проведення цього фестивалю. У нас ще буде тільки розмовний і вокальний жанри, але на наступний вже рік і на майбутнє, да, ми вже хочемо розширити рамки угу. цього фестивалю, щоб діти могли себе проявити і в декоративно-прикладному мистецтві, і в хореографії. Ну, може ще якісь види там знайдемо, ну, тільки щоб вони могли проявити во всіх аспектах. Я думаю, що цікавить усіх телеглядачів назву фестивалю «Перші ластівки». Чому саме ластівки і чому саме перші? Ну, чому перші ластівки? Ви знаєте, крім того, щоб створити всі умови для розкриття своїх талантів, основною, головною метою це було надати цю можливість сільським дітям. Бо можливості сільських і міських, вони дуже різні. Зрозуміло, що в місті вони можуть запросити і педагогів, да, більш кваліфіковані. І в селі, де є тільки один працівник культури, як кажуть, і жнець, і на дуді грець, то виходить, що можливості не завжди були рівні. А так ми створили рівні умови для всіх. І якщо діти з маленьких сел, вони приїжджають на нашу, от коли приїжджають в обласний палац на сцену, ви знаєте, для них це палац Україна. Угу. Це велика-велика сцена. Це ж рівень, на який вони виходять вище. Да, так, тим паче, що умови різні. Я пам'ятаю, колись в Радсад приїхав хлопчик Михайло Краковський. Він взяв спецприз від Миколи Івановича Бялика. А його збирали всім районам, а він так от зміг себе проявити. Тому бачимо, так, дійсно, це можливість проявити себе, свої таланти і дійсно показати усім, що і для себе довести, що я на щось згоден так, і так. здатен. Так, дійсно, і це, мабуть, головна мета будь-якого фестивалю, в тому числі і перших ластівок. Та й перші ластівки, я пам'ятаю, це те, що кричать усі зі сцени, що дякуємо першій ластівці, яка нас всіх об'єднала, так? Ще також хотілося б запитати, фестиваль 20 років існує, відповідно, вже з першого року набиралися свої зірки, які щорічно приїжджали, брали гран-прі. До речі, умова також, що якщо вже взяли гран-прі, то на наступний рік... Ні, вони вже не приїжджають, або приїжджають як гості. Показати тобто, свої майстерності. Так, найвищу нагороду отримали, і вже, на жаль, більше не можна брати участь. А якщо дитина виступала, не отримала якоїсь першої, там, другої, третьої нагороди? Навіть навіть якщо перше місце вона взяла, наступними... У нас же є три номінації, три категорії вікові. Якщо в першій номінації з 6 до 9 років взяла гран-прі,
зрозуміла, що вона вже не має. Підрости тепер. Да. А потім вона з 10 до 13 років має право приймати участь. А ось ті, хто у своїй віковій категорії, але не отримав ніякого місця, може досягти успіху. Так, дійсно, брати такий реванш трохи, так? Хотілося б дізнатися про якихось зірочок, можливо, хто... Фестивальних, які вже за ці роки вже в культурі і пов'язали своє життя із культурою. Ну, наприклад, ви, Віктор. Ви починали в нас в розмовному жанрі. Хочу ще сказати про Оленку Саяпіну з Радсаду, яка вже була неодноразовим переможцем міжнародних конкурсів. Вона вже на великій сцені. Ганна Васильченка, яка починала ще маленькою дівчинкою з першої категорії, і вона зараз, скажімо так, громка, але зірка нашої української сцени. І більш вона пропонує, наприклад, саме народний спів. Угу. І дуже... За 20 років взагалі були якісь такі випадки, коли от діти запам'яталися назавжди, якась оригінальна манера, чи відкриття якесь було фестивалю просто неймовірне? Ну, багато. От я, наприклад, Саяпіна Оленка, вона була на першому і на другому фестивалях. І ви ж розумієте, що майже 20 років, але вона помітна. І 5 років тому, коли у нас був 15-й фестиваль, вона приїхала, в неї був міжнародний конкурс, вона прилетіла в Одесу і буквально на декілька годин, щоб прийняти участь у нашому фестивалі. Тож такі... ми бачимо, що перші ластівки дійсно запалюють зірочки на небосхилі Миколаївщини. Ми дякуємо нашій гості. Дякуємо нашій гості, дякуємо за те, що завітали. Я нагадую нашим телеглядачам, хто дивився нашу розмову, що у нас в гостях Нестерова Тетяна, заступник директора обласного центру народної творчості.